7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ситуація на сході країни загострилася. Окупанти вели вогонь з артилерії, танків та важких мінометів. 10 артилерійських снарядів розірвалися поблизу позиції українських військових в районі Луганського. Це Світлодарська дуга. В районі Пісків під Донецьком ворог бив з танку. На багатьох ділянках лінії розмежування обстріли з гранатометів та кулеметів. Загалом за добу 17 ворожих атак. Поранено одного бійця. Він у задовільному стані. В МВС з'явиться ще один підрозділ. Національна поліція створює департамент для боротьби з організованими злочинними угрупованнями. Про це під час наради з представниками консультативної місії ЄС повідомив голова Нацполіції Сергій Князів. За його словами, головне завдання новоствореного департаменту – протидія небезпечним бандитським групам та злочинним організаціям. Крім цього, в міністерстві пообіцяли протистояти кримінальним авторитетам. На повну силу новостворений департамент запрацює, як очікують, наприкінці року. 19 лютого суд почне розглядати по суті справу про смертельне ДТП в Харкові, яке сталося торік у жовтні. Нагадаю, тоді загинуло 6 людей. Лексус на великій швидкості зіштовхнувся з Фольксвагеном та збив перехожих. За кермом Лексуса була 20-річна студентка Олена Зайцева. Вона і водій Фольксвагена Геннадій Дронов зараз у СІЗО. Напередодні обом подовжили міру запобіжного заходу. Вони перебуватимуть за ґратами до 7 квітня. Разом з кримінальним провадженням суд розглядатиме і 7 справ постраждалих. Вони вимагають від винуватців трагедії грошових компенсацій за смерть своїх близьких і втрачене здоров'я. Запобіжні заходи обом підозрюваним продовжені у тому вигляді, в якому прокуратура і наполягала, тримання під вартою без можливості внесення застави до 7 квітня цього року. 19 лютого відбудеться перше засідання по суті цього кримінального провадження. Я в котрий вже раз побачив те, що це буде у нас не суд, а тільки імітація здійснення правосуддя. Ми вважаємо, що тим самим обвинувачення не є конкретним з позиції як Верховного суду України, так і з позиції Європейського суду з прав людини. Представники Міжнародного валютного фонду приїдуть до України. Візит триватиме з 12 по 16 лютого. Експерти МВФ проведуть із українськими політиками технічні консультації. Що саме обговорюватимуть, поки не розголошують. Та в МВФ запевнили, цього разу переглядати програму фінансування не будуть. Нагадаю, наступний транш кредиту від фонду України чекає наприкінці весни. Уряд виділить аграріям 2,5 мільярди гривень дешевих кредитів. Гроші підуть на будівництво молочно-товарних комплексів. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він підкреслив, що Кабмін має намір розвивати і підтримувати вітчизняного виробника. Детальніше в матеріалі наших кореспондентів. На засіданні Кабміну ухвалили план розвитку аграрної промисловості і озвучили обнадійливі новини для виробників сільгосптехніки. З бюджету для них виділили 1 мільярд гривень. А фермерам, які будуть цю техніку купувати, відшкодують 25% вартості. Розраховують у Кабміні в цьому році і на збільшення поголів'я великої рогатої худоби, свиней та овець. Ми направляємо 2,5 мільярди гривень на будівництво в країні молочно-товарних комплексів, ферм, господарств, в яких люди самі вирощують велику рогату худобу. І ми кожній такій родині, кожному такому домогосподарству, за кожну голову такої худоби заплатимо в рік 2,5 тисячі гривень. 70% вартості посадкового матеріалу буде компенсовано державою. Єдине питання, щоб цей посадковий матеріал був вироблений в Україні. Фактично, якщо хочеш створити сад, будь ласка. Для успішної реалізації аграрної програми вирішили кредитувати фермерів. Ставку обіцяють за європейськими нормами. Говоря о ставках по кредитам, для фермерів це будуть кредити зі ставкою 1% годовых. Для тех, кто в животноводческой отрасли будет строить фермы, это будет 3% годовых. Мы поддерживаем те отрасли, которые создают рабочие места. Во-вторых, мы поддерживаем те отрасли, которые работают на внутренний рынок. Говорили на засіданні про питання, які давно потребували вирішення. У Мінсоцполітики дозволили розширити список тих, хто претендує на одноразові виплати у зв'язку з подіями під час Майдану. Постанову Кабміну відкоригували після звернення активістів. Ми з січня місяця розпочали виплати в повному обсязі всіх тих коштів, які потрібні були виплачувати ще роками. Ми їх виплатимо всі, от буквально, чи вже виплатили. Що зараз ще завершуємо процес виплат, бо по всій країні всім постраждалим, загиблим, всім родинам, все те, що передбачено було, ми ці кошти
повністю, більше 294 мільйона. Ми виплачуємо родинам. В Кабміні обіцяють, що постраждалі отримують гроші вже найближчим часом. Ольга Клюєва, Олександр Васильченко, Сергій Ведмідь. Новини, телеканал «Інтер». «Інтершкола» випустила чергову команду телевізійників. Дипломи отримали майбутні журналісти, телеведучі та режисери монтажу. Які плани на майбутнє та чи готові випускники реалізувати себе у професії? Анастасія Старовойт розкаже. Кілька місяців навчання, і вони – професійні медійники. Зараз ми можемо сміливо телебаченню сказати «я можу все». Ну, і якщо не телебаченню, то собі точно. Їх 60 – молоді, амбіційні і вже з омріяними професіями. Дипломи отримали випускники навчальних курсів телеведучий, журналіст та режисер монтажу. Ти приходиш сюди, ти можеш бути в прошлом педагогом, можеш працювати, я не знаю, хореографом, ким угодно. Но сюди ти приходиш, і тебе за короткий курс дають тебе тот багаж знань, необхідний для роботи на телевіденні. Борис приїхав з Одеси, встигає вчитися на маркетолога, працювати ведучим розважальних заходів та перший випускник інтершколи. Розповідає, вчитися було не так уже й легко. Були складності в тому, що буває, дають практику, коли ти ще не встиг освоїти теорію. Тобто достатньо багато практики, і це все так сходу зловити, все скомпонувати, вот это усадити у себе в голові, це дуже трудно. Протягом навчання вони брали інтерв'ю, знімали сюжети та пробували себе у ролі ведучих. Своїми знаннями зі студентами ділилися досвідчені телевізійники. Вони ж і вручили випускникам сертифікати. У вас є талант, у вас є мета. Відтепер ви озброєні освітою, тобто всі козирі у вас на руках. Надалі все залежатиме тільки від вас самих. Від вашої здатності наполегливо дуже багато працювати. Я вам обіцяю, що легко не буде. Втім, буде дуже цікаво. Новоспечені телевізійники розуміють, знайти своє місце серед такої кількості професіоналів непросто. Проте впевнені, їм це обов'язково вдасться. Чому саме мені? Тому що я хочу. Це всі аргументи. Я думаю, цього достатньо. Кращі з кращих вже незабаром розпочнуть роботу на проєктах медіахолдингу. А для охочих поринути у світ телебачення, інтершкола відчиняє свої двері вже з 1 березня. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий. Новини, телеканал «Інтер». Зважені й пораховані. Лондонський зоопарк розпочав щорічний перепис населення. Працівники рахують усіх мешканців і вносять інформацію про них до єдиної бази даних. Тож, хто живе в одному з найстаріших зоопарків світу і чому перелічити усіх не так вже й просто, як здається? Дивіться далі. Працівники лондонського зоопарку озброюються блокнотами, фотокамерами і смаколиками і вирушають на щорічний перепис. Перераховують усіх мешканців звіринцю. Усього більше 7 сотень видів, понад 18 тисяч тварин. Треба навідатися до усіх, від слона до павучка. Тут ми тримаємо дорослих павуків, але коли вони відкладають яйця, забираємо їх у спеціальний інкубатор, щоб слідкувати за потомством. Тоді як пінгвінів порахувати можна без особливих проблем, з рибами, рептиліями, а надто комахами упоратися складніше. Мурах не рахують, вважають за єдине ціле. Таких тварин, як, наприклад, південноамериканські кажани, дуже важко порахувати, адже в нас живе 218 невгамовних кажанів, а ще багато рибок, тож ми зазвичай фотографуємо акваріум, а потім лічимо на зображенні. Цьогоріч зоопарк не дорахується трубкозуба і 4 сурикатів. Вони загинули під час грудневої пожежі. Через лихо перепис тварин довелося відкласти більше, ніж на місяць. Зазвичай його проводять на початку січня. Причини трагедії досі невідомі. Усе ще триває розслідування, але сьогодні в нас радісна подія. Усі працюють разом, підтримують одне одного, сподіваються на краще. Співробітники зоопарку кажуть, опис – складне і важливе завдання. Для отримання ліцензії щороку необхідно надавати оновлену інформацію про мешканців звіринця. До того ж, так звітують про здобутки за минулий рік. Новонароджених заносять у відкриту базу даних, щоб інші зоопарки могли дізнатися про успіхи у розведенні тварин у неволі. Закінчити цьогорічний перелік планують приблизно за тиждень. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Ну і поки що це все. О 8:00 будуть свіжі новини. Тоді побачимося. До зустрічі.